Починаємо з термінового повідомлення. У Донецькій області на передовій на невідомому вибуховому пристрої підірвались українські військові. Обидва живі, але поранені. Обидва нині у шпиталі. Усі подробиці розпитаємо Наталі Нагорної. Вона на прямому зв'язку зі студією спецкору з Донеччини. Наталю, привіт. Я знаю, поспілкуватися тобі вже здалося з військовими, в якому вони стані насамперед цікавить. І що вони говорять? Адже в мережі шириться інформація, що то був не невстановлений вибуховий пристрій, а ворожий обстріл. Вітаю, Олександре. Насправді, буквально півгодини тому вдалося поспілкуватися з командиром 137-го батальйону Вадимом Ремаренко, тому що він не здалося поспілкуватися з його сержантами. Він якраз в цей час перебував на операції. Вони обидва в свідомості, вони обидва поранені. В обох є травми ніг. Проте Вадим Ремаренко каже, що у його сержанта ще є перелом руки і осколок потрапив в голову. Також в них обох контузія, але вони обоє у свідомості, і командир говорить про те, що власне зафіксували три порушення всеохоплюючого перемир'я всеосяжного. По-перше, тому що комбат поїхав на цю позицію, оскільки близько опівночі на його бійців скинули вог, це така невелика граната, скинули з безпілотника, нагадаю, заборонені і безпілотники, і воги. Після того, як вони приїхали перевірити ситуацію, почули ще один вибух, коли рушили в той бік, побачили недалеко себе ПОМ-2. Прошу пряму мову. ПОМ-2, у неї час працювання, тобто вона дистанційно закидується, у неї час працювання до 100 годин. Тобто вчора її ще не було там. Це порушення перемир'я? Це порушення перемир'я. Коли її побачили, почали відбігати від неї, відбігли на метра 3-4, і ззаді вона вже зробила. Не, буквально не добігли до укриття небагато. А що вибухнуло, коли ви пішли на вибух? А це можемо говорити, що в районі? Чи просто кажемо Світлодарська дуга? Ну і власне... Ну і власне зараз і командир батальйону, і сержант, вони в свідомості. Єдине, що сержанти роблять операцію, їх попросили відлежатися, але вони, ну принаймні комбат вже жартує і просить повернутися якомога швидше до своїх, просить в лікарів, звісно ж. Олександра. Наталя, дуже дякую тобі. На Донеччині підірвались двоє українських військових, серед них командир 137-го окремого батальйону морської піхоти Вадим Ремаренко і його сержант. Обидва бійці обстежували ділянку передової після нічного порушення бойовиками режиму припинення вогню на наших морпіхів. Близько опівночі окупанти скинули гранату з підствольного гранатомета.